Іспит совісті для дорослих. Вступні запитання. Коли я востаннє сповідався? Чи була моя сповідь дійсна? Чи я не забув або чи не приховав свідомо тяжкого гріха? Чи виконав покуту? Гріхи проти Бога. Чи я не відрікався від своєї віри, стидаючись її визнати? Чи не занедбував щоденної молитви, чи не молився нещиросердно, неуважно, в поспіху? Чи систематично читав Святе Письмо? Чи поглиблював свої релігійні знання, слухаючи проповіді, читаючи релігійні видання та пресу? Чи цікавився життям своєї парафії, життям церкви в Україні та у світі? Чи не нарікав на Бога під час страждань, випробувань, негараздів? Чи не шукав свого, відмовляючись прийняти волю Бога, піддаючись відчаю, розчаруванню? Чи не вірив у забобони, чи не ворожив сам? Чи не використовував магічні речі? Амулети, гороскопи, кадильця, символи, мантри? Чи не ходив до ворожок, екстрасенсів, цілителів? Чи не брав участі в сеансах спіритизму, зібрання сект, сатаністичних обрядах? Чи дотримувався визначених церквою постів? Чи не брав участі в гучних розвагах під час Великого посту? Чи не вимовляв імені Господа без належної пошани у жартах або зі злістю? Чи не проклинав когось, бажаючи зла, чи не просив у Бога зіслати на ближнього нещастя? Чи не закликав Господа бути свідком, знаючи, що говорив неправду? Чи не приступав святотацьки до святих таїнств? Чи не соромився християнських привітань або вияву релігійності, знаку Христа? Чи не пропускав святої меси по неділях та святах через лінощі або байдужість? Чи не підмовляв до цього інших? Чи не працював у неділю без потреби? Гріхи проти ближнього. Чи не занедбував любові до батьків? Чи піклувався про них, особливо якщо вони хворі і старі? Чи не сварився з ними, не обмовляв їх або соромився їх, не вибачав їм чи не бив їх? Чи дбав про духовне та моральне виховання своїх дітей, про науку релігії, молитву, участь у святій месі? Чи показував своїм дітям добрий приклад? Чи присвячував дітям свій час, чи цікавився їхнім життям, успіхами та проблемами? Чи мій дім є прикладом християнського життя? Чи не мав я безпосереднього стосунку до чиєїсь смерті або ушкодження? Чи не зробила я аборту? Чи не намовляла, намовляв до цього когось іншого? Чи я не бажав смерті собі або іншим? Чи я не ненавидів когось? Чи не прагнув помститися? Чи не відчував ненависті до якоїсь групи людей з огляду на їхню расу, національність, релігію? Чи не був нетерплячий або немилосердний у словах та вчинках? Чи не заздрив іншим? Чи молився за своїх ворогів, за тих, кого не люблю? Чи не привласнив я чужої речі, вкрав? Чи не брав або давав хабарі? Чи, як роботодавець, я не затримував заробітної плати, або чи не применшував її свідомо? Чи не приймав на роботу свідомо ошукуючи? Чи, як працівник, я не занедбував своїх обов'язків? Чи своєчасно повертав борг і дотримувався обіцяного? Чи дбав про свою парафію, про її утримання? Чи не занедбував вчинків милосердя? Чи не казав неправди з будь-яких причин? Чи не осуджував інших або обмовляв когось, розповідаючи злі, неправдиві речі або виявляючи без потреби чужі вади, гріхи? Чи дотримувався даного слова? Чи беріг довірену мені таємницю? Чи не підглядав або підслуховував? Чи не порушував чужої приватності читанням листів, щоденників? Чи виправив моральні кривди, спричинені моєю брехливістю, гордістю, самолюбством, нікчемністю,
впертістю, помилковістю? Чи вперто відмовлявся примиритися, не прагнув примирення першим і не пробачав тому, хто просив вибачення? Гріхи проти себе. Чи не наражав на небезпеку своє здоров'я і життя? Чи не ускладнював собі життя гнівом, поганими звичками та поганими друзями? Чи не зловживав спиртними напоями? Чи пияцтво не позбавляло мою сім'ю грошей та пошани? Чи не вживав наркотиків? Чи добровільно піддавався нечистим думкам? Чи не прагнув до сексуального збудження через літературу, фільми, порнографію, нечисту розмову? Чи не грішив проти власного тіла мастурбацією? Чи не займався продажем наркотиків, алкоголю, порнографічної літератури та зброї? Чи не принижував гідності іншої особи, насміхаючись над людьми? Гріхи проти подружнього життя. Чи я цінував таїнство подружжя? Чи не зрадив дружину, чоловіка? Чи мав сексуальні контакти з іншими членами родини? Чи не підмовляв або наражав інших на тяжкий гріх через нескромний одяг, жести й поведінку? Чи не проявляв щодо дружини, чоловіка, своїх негативних почуттів в інтимному співжитті? Чи не змушував до співжиття, перебуваючи в нетверезому стані? Чи не використовував контрацептиви, незакінчений статевий акт та інші методи для запобігання вагітності, не намагаючись пізнати методи природного планування сім'ї? Чи не примушував до співжиття у спосіб, який принижує людську гідність? Чи не занедбував виховання підростаючого покоління до відповідального подружнього життя? Чи не давав поганого прикладу? Молитва після іспиту совісті. Отче милосердя, чим я відплатив за Твоє милосердя? Гріхом, занедбанням, невдячністю. Каюсь усім своїм серцем за гріхи, якими образив Тебе, мого Творця і Відкупителя. Каюсь, що зневажив Тебе, добро найвище і гідне найбільшої любові. Каюсь, що змарнував заслуги мого Спасителя і потоптав його кров, пролиту за мене. Каюсь, Господи, що образив Твою справедливість. Я заслуговую на справедливе покарання. Отче, я згрішив проти неба й проти Тебе. Я негідний зватись Твоєю дитиною. Мені соромно за всі мої гріхи, відвертаюся від них. Хочу твердо з Твоєю допомогою уникати всіх гріхів. Пресвята Діво, святий ангеле-хранителю і мої святі покровителі, виблагайте для мене у Бога прощення гріхів, щирий жаль за них і міцну постанову виправитися.